була безкоштовна, стала безоплатна. Днями у ЗМІ поширювали новину, нібито за ініціативою мерії комунальники влаштували біля в'їзду лікарні імені Мечникова безкоштовну парковку на 10 місць. Рішення обґрунтували, мовляв, це альтернатива платній парковці, яка є на території лікарні. Керівництво лікарні заявляє, що парковка на цій ділянці і раніше була безоплатною. На старому місці лише встановили знак безкоштовної парковки та накреслили розмітку. Геніальні трюки, яким би, мабуть, позавідував сам Остап Бендер, коли безплатне делают бесплатным, показывают это как забота о людях. Кусок асфальта, который всегда был парковкой возле ворот больницы Мечникова, прочертили линии, поставили знак, что она бесплатная, объявили, что эта парковка специально сделана для наших больных больницы Мечникова. Этим проявили огромную заботу. Хочу, чтобы мы по-настоящему всем помогали и это показывали.